бувають книги для посмішки, для настрою, для віри і надії в краще. Не зовсім казка, не зовсім реальність. Можна повірити, а можна посміхнутися. Саме такий надзвичайно позитивний, світлий роман австрійського письменника і журналіста Даніеля Гладтаура під назвою «Різдвяний пес» вийшов у 2000 році. Його називають антидепресантом. І написаний він тонко і витончено, детально і іронічно. Даніель Гладтаур народився у Відні 1960 році. Вивчав в університеті педагогіку та історію мистецтва, захистив дисертацію, 20 років пропрацював відповідальним редактором в розділі фелетонів і судових репортажів газети «Держстандарт». В одній із щоденних рубрик газети Даніель друкував свої гумористичні замітки про найактуальніші проблеми сучасного суспільства. Це й принесло йому успіх. Пізніше вийшли збірки його нотаток, які були надзвичайно популярні серед читачів. На сьогоднішній день вийшло більше 20 книг талановитого письменника Даніеля Гладтауера. Його називають одним із найулюбленіших письменників сучасності, здатних вилікувати навіть запущену душевну нудьгу. Один з його романів під назвою «Кращі засіб від північного вітру» у 2006 році став номінантом німецької книжкової премії, котра присуджується за кращий роман німецькою мовою. Сам же автор зараз проживає на своїй батьківщині і продовжує творити. «Різдвяний пес» Даніеля Гладтаура із тих книг, які так затишно читати, влаштувавшись поряд з ялинкою. Адже дія твору відбувається в чарівне передріздвяну пору, яку більшість асоціюють з початком нового життя, з днем, коли можна все почати заново. Головні герої – журналіст Макс і офтальмолог Катрін – звичайні люди. Без особливих статків, без особливих талантів, чесно і не так вже й легко заробляють свій шматок хліба. З різних причин у обох життя не дуже складається. Надія на особисте щастя стрімко зникає, і герої, як це часто трапляється, будують навколо себе справжні барикади з забобонів, вигадок і недомовок, щоб здаватися для інших успішними і щасливими. Третім героєм роману є пес Макса, німецький дратхаар Курт, який володіє надзвичайним характером, точніше, надзвичайно ледачим характером. Саме завдяки цьому відбувається величезна кількість комічних моментів. Коли всі навколо наївно чекають дива, а навіть якщо не чекають, то просто радіють святу, Макс і Катрін замкнені в своєму особистому маленькому світі, де Різдво нічого хорошого не обіцяє. Тим не менш, в кінці книги за героїв можна лише порадіти, адже вони знайшли своє щастя в той день, коли його зовсім не чекали – на Різдво. І саме Курт зіграв ключову роль і повернув двом людям віру в це свято. В «Різдвяному псі» Даніеля Гладтаура дуже багато гумору, оригінальних і цікавих замальовок про жінок, чоловіків, життя і погоду. Читати дуже легко, а не сміятися просто неможливо. Так що сміливо читайте «Різдвяного пса» перед або під час зимових канікул. Отож, відкриваємо 99-ту сторінку веселої, дотепної і трішечки сумної історії Даніеля Гладтаура «Різдвяний пес». Ей и самой была интересна та Катрин, которую она еще не знала. Потому они оба открывали ее для себя, причем совершенно безобидным образом. Во всяком случае, так им казалось вначале. Перед самим Рождеством она вдруг в него влюбилась. Он написал: «Хочешь, я тебе кое-что скажу?» «Скажи». «Ты для меня очень много значишь». «Правда?» «Да, ты мне снишься». «Надеюсь, в приличном виде». «А как ты выглядишь?» «Я, к сожалению, жуткая уродина. Не буду вдаваться в подробности». «Это не страшно. Как бы ты ни выглядела, для меня ты красивая».